Привіт! Ви дивитеся «Арт-центр». Я впевнена, що навіть ті, хто не працюють у кіно чи на телебаченні, дуже добре знають, що нерідко доволі багато цікавих речей все одно залишається поза кадром. І от часом, щоб усунути таку несправедливість, починають навіть створювати фільм про те, як знімалася та чи інша стрічка, або як з'явилася на світ якась книга чи пісня. І от схоже, що саме це керувало командою видавництва «Артбук», коли вони задумали видавати книги про те, як ілюструвалися якісь книги. Артбуківці стверджують, що до них цього не робив ніхто. Ну, я не стала це якось спеціально перевіряти, воно не є для мене принциповим. А от що дійсно варто уваги, то це те, що в нашій країні молоді ініціативні люди видають якісні пізнавальні книги про відомих, але, можливо, сьогодні вже забутих художників. І от вони розповідають про життя цих художників, наводять якісь цікаві факти з їхньої біографії, аналізують такій ненав'язливій формі, манеру їхнього письма, ну і, звичайно, зупиняються на часі, в якому цей художник жив. Минулого тижня у арт-галереї «Масло» ми мали можливість, хто вперше, хто ближче, познайомитися із цим видавництвом, з двома його представниками, погортати їхні книги і навіть послухати цікаві історії, які передували появі на світ деяких їхніх книг. Видавництво «Артбук» спеціалізується на мистецькій літературі. За 10 років існування воно випустило більше 20 книг, серед яких, до прикладу, «Діячі України» – дуже цікаве видання, присвячене відомим українцям, над яким вони працювали спільно з клубом ілюстраторів «Пікторі». Художники, які об'єдналися навколо цього клубу, запропонували нам у своїх плакатах свіжий погляд на відомих українців, що відрізняється від шаблонних і нудних портретів зі шкільних підручників і який дозволяє по-новому подивитися на відомих особистостей. У серії «Українська фотографія» «Артбук» видав 5 брошур, присвячених фотографії. На цій презентації ми мали можливість ознайомитися з ними також. Цікавим є тижневик Павла Макова, присвячений одному з провідних філософів сучасності Гансу Ульріху Гумбрехту, який проаналізував плин часу після Другої світової війни. Книга про те, як художник сприймає аналіз часу від філософа. Має 365 сторінок, коштує 365 гривень. Я приїхав з видавництвом, яке заснував 10 років тому, і воно має назву «Артбук». «Артбук» – це перекладається як мистецька книга. І тому цей напрямок називається «візуальна книга». Яка книжка, яка презентує візуальну інформацію разом з текстом. І от, власне, це виглядає приблизно так. Нібито книжка з картинками, але дуже багато тексту, який чітко і ясно пояснює, про що йдеться. І видавництво «Артбук» по суті, є такою нішевим видавництвом. Повністю нішевим видавництвом, яке працює з мистецькими проектами, яке працює з сучасним мистецтвом, з мистецтвом в часі, з історією мистецтва, з критикою мистецтва. Ми підключили антенки, радари і зрозуміли, що наступає ера, візуальна ера. І ми зрозуміли, що треба реформувати і книгу, і тему, і трошки по-іншому братися за ті справи. І коли ми кажемо, що деякі речі ми робимо експериментальні, це не означає, що ми експериментуємо, не розуміючи, що ми хочемо досягти. Ми робимо їх експериментальні з точки зору новаторства для цього середовища. Колись пройде там ще 10 чи 20 років, це будуть вже бібліографічні рідкості, які, знаєте, які будуть продаватися на якихось аукціонах, тому що ми живемо в дуже важливий період, коли ми обираємо, що з минулого і з сьогодення брати в майбутнє. От, власне, книга, якщо вона зроблена розумно, якщо вона зроблена глибоко, вона переносить цю інформацію в майбутнє. Вона не лишає нам шансу забути.
власне, про те, з чого я починала – з книги про книгу. На тій презентації Павло Гудімов і Поліна Ліміна розповіли нам про дві такі книги от з цього проєкту. Вони присвячені двом художникам – Георгію Якутовичу, який ілюстрував «Тіні забутих предків», і Анатолію Базилевичу, який робив ілюстрації до Енеїди Котляревського. За словами Поліни Ліміної, ота книга про Базилевича вийшла досить поліфонічною через те, що багато людей над нею працювало, писало до неї тексти, і, можливо, саме тому виникає іноді навіть такий конфлікт думок, є певні суперечності у підходах до творчості Базилевича. Але, на думку видавців, це навіть цікаво, тому що таким чином ми маємо можливість на основі того всього прочитаного сформувати свою власну думку. Анатолій Базилевич – це один з найяскравіших представників графіки 60-х років. І його така праця життя, над якою він її ніколи не завершував насправді. Він от як розпочав її ще наприкінці 50-х років робити, так і продовжив трохи не до самої смерті. От. І його «Енеїда» на основі, звісно ж, твору Котляревського – це зовсім нове прочитання. Тобто це ті образи, які згодом вони увійшли і до масової культури. Його козаки, якщо подивитися, вони є дуже впізнаваними за тим, як ми їх уявляємо, власне, зараз. Ви можете потім взяти книгу, погортати, подивитися, звісно ж, поближче всі ці зображення. І також, звісно ж, одна з тем, яка потрібно було, щоб підіймалася у цій книзі, це тема оголеного тіла. Тому що Базилевич, він з радянських художників, один з небагатьох, чиї образи оголеного тіла взагалі пропускали у такий масовий вид мистецтва, як книжкове оформлення. І, звісно ж, питання, чому це сталося так, як цензура це пропустила, які причини цьому сприяли, воно також було дуже важливим для нашого огляду. Що ж до Георгія Якутовича, то цікавість до нього виникла ще під час великої виставки про фільм Параджанова «Тінь забутих предків», в якому він працював художником-постановником. Але, на думку Павла Гудімова, робота Якутовича над книгою Коцюбинського є також цікавою і показовою, хоча лежить сьогодні під певним шаром пилу. Ця книга, вона присвячена дослідженню творчості київського графіка, який працював у другій половині ХХ століття, Георгія Якутовича, і його роботі над книгою «Тіні забутих предків». І взагалі, як «Тіні забутих предків» спочатку Коцюбинського у якості повісті, а потім і Параджанова у якості фільму, як вони взагалі змінювали життя Георгія, як вони впливали, і найголовніше, як вони насправді дуже гармонійно вплилися в його творчість і подекуди стали навіть основою його творчості. До речі, дуже цікава є історія про те, от як Якутович вперше відкрив для себе Коцюбинського. Його батько був військовим, через те закономірно, що вони часто змінювали місце проживання. І от коли вони жили у якомусь селі на півночі Росії, то там в будинку лікаря йому потрапила до рук книга. Він не знав, якою мовою вона написана, і запитав про це старшого брата. І той йому відповів, що це «Тіні забутих предків» Коцюбинського, написані українською мовою. І от саме за цією книгою Якутович вивчив українську мову через те, що йому дуже хотілося знати, про що той текст. І вже потім в інституті він хотів узяти ілюстрування «Тіней забутих предків» за свою аспірантську роботу. Але йому не дозволили цього зробити і порадили зупинитися на комусь із радянських класиків. Але як бачимо, долю на коні не об'їдеш, і все-таки з роками він знову прийшов до «Тіней забутих предків», які зіграли у його житті таку вагому роль.
Звісно ж, коли говорити про таких художників, як Базилевич, Якутович, їх постійно потрібно представляти, потрібно надавати їхню біографію, тому що, на жаль, вони справді зараз залишаються достатньо невідомими для широкого загалу, і вони поки що не вплітані у цей канон української культури, українського мистецтва на такому рівні, щоб їх знало багато людей, щоб їх вивчало багато людей. І наші книги, вони можливо, є одним з кроків для того, щоб це врешті-решт колись таки сталося. Коли ми кажемо форму подачі, я завжди кажу, що тут важливо розуміти, що ця книга зроблена вже після того, як з'явився Facebook, Twitter, Instagram, Live Journal і так далі. Це книга, яка вже побудована по принципу користувача інтернету. Блоги, чітко розраховані тексти, неважкі в більшості. Якщо статті, то дуже сильно ілюстровані. Чому неважкі? А тому, що ми адаптуємо. Ми адаптуємо навіть текст. Ми стараємося максимально бути, розширювати аудиторію, не використовувати занадто велику кількість професійних термінів, знижувати, якщо ми використовуємо якесь складне слово, ми завжди його пояснюємо в зносці і так далі. Тобто ми розширюємо аудиторію. На цій зустрічі у галереї «Масло» Павло Гудімов сказав, що культура – це завжди люди, це суб'єктивні погляди. І от те, про що ми говоримо, це суб'єктивні погляди, які ми виводимо у такому об'єктивному продукті, як книга. Як на мене, це таке дуже точне і щире пояснення своєї концепції. Я поясню, що маю на увазі. Наприклад, в дитинстві я вивчала Енеїду Котляревського, це було зовсім інше видання, це не було видання Базилевича, там були інші ілюстрації. Я не пам'ятаю зараз прізвище художника, але от я впевнена, що саме завдяки його баченню він зробив улюбленим для мене цей геніальний твір Котляревського. Що стосується тіней забутих предків, то хоча, як сказав Павло, вони вийшли дуже маленьким накладом, але у нашій шкільній бібліотеці була ця книга. Я її пам'ятаю, але от мушу сказати, що так сталося, що чомусь вона не зачепила мого дитячого серця. До чого я це все веду? А веду я до того, до загальновідомого, що скільки людей, стільки думок, що на всіх не вгодиш і що на кожен товар буде свій покупець. Але дуже добре, що в цьому великому світі різних попитів і смаків видавництво «Артбук» впевнено намагається зайняти якусь свою нішу. От єдине, з чим я не можу погодитися з артбуківцями, це з тим, що от в нашу, як вони кажуть, візуальну еру треба дуже сильно реформувати книгу і от постійно дбати про те, щоб було не так багато тексту, а більше оцього супроводжувального візуального матеріалу. І от з тим, що коли сьогодні читач бере до рук якусь книгу, то він так одразу прикидає на око обсяг друкованого тексту і думає, а скільки ж це потім забере у нього годин, днів чи місяців. У тому, що це не завжди так, мене, до прикладу, переконала навіть недавня зустріч у тій же галереї «Масло» з письменником Андрієм Любкою. І я бачила, як охоче от люди купували як і його книги, так і його переклади інших авторів. Але це були книги, в яких був текст і нічого, крім тексту. Так що дуже добре, що навіть у нашу візуальну еру гурмани слова все-таки вперто не зникають.